Може, так і треба. Неодмінно, як робить давно вже звиклими. Падати слухняно на коліна перед геніальними людьми. Вихвалять, і славити, і кричати, роздувати тим ім'ям в дим. Геніїв між нами небагато. То чому ж не поклонятись їм? Але я зібрав би всіх тиранів і сказав би, знявши капелюх, я не буду вам співати пеани і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті. Тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя? Хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до буття. Смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя. Щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своєї по краплині смертні вам, як бджоли, віддали. Вас, як прапор, піднімала людина в боротьбі за правду проти тьми. Генії, безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.